Рятувати життя після смерті. В Україні вже другий рік поспіль можна підписати добровільну згоду на трансплантацію власних органів. Однак боязнь, що серце чи печінку використають не за призначенням, чи продадуть на аукціоні, змушує українців сумніватися. За 2021 рік в державі провели 331 трансплантацію, половину з них від посмертних донорів. Кожен навіть після скону може врятувати до 8 життів, зазначають лікарі. Історії тих, хто вже став чиїмось шансом, та тих, хто ще чекає на трансплантацію, збирала наша Лада Донець. Коли людина померла, її печінку, серце, нирки чи інші органи віддавати на донорство заборонено. В Україні діє презумпція незгоди, якщо людина за життя не дала такого дозволу. Після ж кончини рішення, чи віддавати органи на донорство, можуть прийняти тільки близькі родичі. Для того, щоб це все розвивалося, все швидше, продуктивніше йшло, звісно, потрібна велика база доноров прижизненных, которые в дальнейшем, возможно, кому-то спасут жизнь. Я для себя понял, решил, что нужно эту идею, эту информацию распространять людям. Начал со своей семьи, зарегистрировал всю свою семью. Кожна людина може дати згоду на посмертне донорство своїх органів. Процедура проста. Для цього потрібно звернутися до трансплант-координатора. Він є у кожному регіоні. Контакти на сайті Українського центру трансплант-координації. Ці фахівці отримують згоду на донорство та систематично оновлюють дані в єдиній державній системі трансплантації. Створити новий кейс. Я відкриваю новий кейс і далі заповняю всю інформацію. У потенційного донора є вибір – віддати або всі органи для пожертви, або вибірково. Також він може визначити долю своїх органів, якщо вони за якимись показниками не підійдуть для пересадки. Проте, якщо ви раптом передумаєте, можна відмовитись будь-якої миті. Тоді після смерті ваші органи не вилучатимуть. Це якось безглуздо. Ти помер, і все, що може бути використано, просто згнило. Воно може принести комусь користь, чому ні? Тетяна ще змалку прагнула стати пожиттєвим донором. Працюючи анестезіологиною, жінка часто бачить раптові смерті, тож це ще більше зміцнило її переконання. Ти розумієш, що життя дуже коротке, що ти сьогодні живеш і цим треба максимально скористатися. І підписання такої прижиттєвої згоди, чим воно корисне? Бо в критичній ситуації родичам дуже важко прийняти рішення. В них загинула близька людина. І навіть якщо людина свою волю прижиттєво озвучувала усно, то навряд чи про це хтось згадає. У близьких стрес, їм і так важко. Тож це ще й хороша допомога близьким. Нещодавно країну охопила соціальна акція на підтримку добровільного прижиттєвого донорства. Один тільки допис Тетяни у Фейсбук змусив задуматись людей стати чиїмось шансом. А ще до цього 25 лікарів Охматдиту підписали такі угоди. Як показує статистика, за рік десь приблизно 5-6 тисяч пацієнтів зі всієї України потребують лікування шляхом трансплантації органів. Понад 3 тисячі з них – це пацієнти, які потребують пересадку нирки. Минулого року ми провели 4 прижиттєві родини трансплантації нирки, і за 2020 рік ми провели 5 прижиттєвих трансплантацій нирки. Вже 20 років чекає нової нирки дніпрянин Олександр Фролов. У 2001-му у чоловіка відмовили обидві. За рік, коли в обласній лікарні тільки започаткували трансплантацію, прооперували й Олександра. Та нирка не прижилася. Я всі ці роки продовжую проходити гемодіаліз. 4 години, 3 рази в тиждень. Ось такий апарат, як ззаді мене стоїть, це іскусственна почка. Я прикован к ній. В понедельник, в среду и в пятницу мою кровь очищают, чтобы я мог дальше жить. И все же я продолжаю надеяться, и хотелось бы немного пожить свободно. Независимо від лікарні. Дані Олександра, як і інших пацієнтів та потенційних донорів, у державній системі трансплантації. Коли донор, що підписав прижиттєву згоду, помирає, система автоматично підбирає реципієнта за сумісністю. Вся інформація конфіденційна. У 2021 році з півсотні людей після своєї смерті врятували життя майже 200 пацієнтів. А тиждень тому в Одесі успішно прооперували 4 пацієнтів завдяки донорським тканинам. По крові всі дослідження, якщо чисто. Дальше уже посмотрят, парагодицы или какие-то ткани, то
воно може все одно комусь допомогти. Цього тижня згоди на посмертне донорство підписали і фахівці Дніпровської футбольної асоціації медиків. Лада Донець, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».